що вийшли з пекла. Історії євреїв, жителів Скали-Подільської, які врятувалися в часи Голокосту. Скала, скала над Збручем, Скала-Подільська. Тихе містечко на правому березі історичної річки Збруч. Відоме з 14 століття як Великокнязівська резиденція Гедеміновичів, згодом Магнатська резиденція Ляндскоронських, а вже у 19 столітті як ключ ординації графів Голуховських. В різні часи і довготривало містечко межувало з прикордонням, порубіжжям між західною християнською цивілізацією і східною мусульманською, яка, власне, розпочиналася вже за Дністром. Саме тоді, в далекому 1526 році, тут осіли перші єврейські родини. Таке раннє датування дає нам право віднести скалу до списку 9 перших єврейських поселень в Україні поряд з Вінницею, Меджибошем, Зіньковим, Баром, Сатановим і Пробіжною. Уже на 1570 рік, згідно люстрації, яка дійшла до нашого часу, у скалі зафіксовано 10 юдейських дворів, а також 186 християнських. Розквіт місцевого єврейства, як і містечка загалом, припадає на 19 століття, коли Збруч стає кордоном між двома імперіями – російською та австрійською. Економічна і професійна структура єврейського населення цього часу була дуже різноманітна, починаючи від швейцара і селянина до багатого землевласника, від ринкового рознощика до експортера предметів розкоші чи нафтопродуктів за кордон. Особлива каста – це євреї-контрабандисти або по-місцевому – пачкарі. Уночі кордон вирував бурхливим життям, що лиш не проходило в цей час через нього в незаконний спосіб. Корали, тютюн, сигаретний папір, віскі, лікер, тканини, шкіра, хутряні вироби, царські червінці. Були перестрілки з контрабандистами, втечі, тюремні ув'язнення. Все змінилося з початком Першої світової війни, а вже в міжвоєнний період почався серйозний відтік населення, оскільки кордон з Радянським Союзом вже швидше нагадував Китайський мур. Ніяких зв'язків зі східним берегом Збруча не було. Також частина єврейського населення, як і загалом решти жителів, померла від епідемій, нестатків і недоїдання в воєнні часи або просто були вбиті. Так, на початок 20 століття з понад 6 тисяч населення, більша половини були євреї. А вже на 1921 рік з 4 тисяч жителів тільки 1500 були юдеями. Багато виїжджали на постійне місце проживання в Палестину і США. Та все ж на початок Другої світової війни близько 1500 євреїв продовжували проживати в скалі. Недільний світанок 17 вересня 1939 року усі євреї скали зустрічали з великим ентузіазмом, радістю і квітами. Адже в місто входила Червона армія, так звані визволителі від так званого панського ярма польських поміщиків. Євреї щиро раділи приходу більшовиків, адже страх був великий перед нацистською окупацією, яка вже досягла Львова. Серед місцевих був поширений культ про свою справедливу радянську владу, але вже скоро місцеві дізнались особливості нових прибульців. Купці втратили всі джерела доходу, а їхні магазини стояли пограбовані і зачинені. Не забарились і репресії, які більшою мірою торкнулись українців, та деякі єврейські родини також постраждали. 17 сімей було виселено на Сибір, а їхні помешкання зайняв прибулий зі Сходу радянський та партійний актив. Так сумно минав 21 місяць радянської влади у Скалі-Подільській. Та насувався ще страшніший катаклізм. 22 червня 1941 року розпочався нацистський наступ на Радянський Союз, а вже 14 липня в місто ввійшли угорські союзні війська, а за ними – німці. 25 липня військова влада Скали скликала 15 авторитетних євреїв на чолі з Равеном, Єгудою Дрімером, взяла їх в заручники і поставила вимогу громаді негайно зібрати 60 кілограмів шкіри для чобіт, 10 кілограмів кави, декілька кілограмів перцю, різні предмети розкоші. Все було виконано, аж тут нова біда. До Скали залізницею прибула маса біженців – тисячі євреїв з Карпатської України. Після недовгого перебування у містечку їх погнали на схід. Місцеві євреї заходилися збирати їм одяг, їжу, надали ослабленим підводи. Всіх їх по-звірячому вбили, частину в полі біля містечка Оринин, решту в околицях Кам'янця-Подільського. Вдалося врятуватися лише трьом, які повернулися в Скалу і за допомогою місцевих впливових євреїв отримали посвідчення, які дали їм
їм змогу добратися до Угорщини і пережити війну загалом. На початку серпня в містечку вже повністю була встановлена німецька окупаційна адміністрація. В Скалі розміщувався штаб прикордонних військ між дистриктом Галичина і рейхскомісаріатом Україна. Було створено юденрад з 7 чоловік та єврейську поліцію, головним завданням яких була організація єврейської робочої сили, забезпечення німців товарами та грошима. Крім того, діяла ще поліція з місцевого українського населення – Шуцманшафт. В народі їх називали шуцманами. Від постійних експропріацій, важкої праці люди почали голодувати та хворіти. Для особливо бідних юденрад відкрив громадську кухню у підвалі молитовного будинку «Порт Артур», де один раз на день видавали гарячий суп і кусень хліба. Ще однією проблемою, яка лягла на плечі місцевих євреїв, були одноплемінники з навколишніх сіл, яких відлавлювали, привозили і тримали на цьому подвір'ї як тварин. По периметру воно було обгороджено колючим дротом і ходили охоронці з вівчарками. Саме цей плацдарм місцеві називали гетто, хоч офіційно гетто в місті так і не було створено, оскільки євреї проживали компактно на ринку та прилягаючих до нього вулицях. Ці обездолені були за колючим дротом і вдень, і вночі, незважаючи на погоду та пору року, і їхнє життя залежало лише від місцевих євреїв-скаличан, які надавали їм хоча б якісь харчі та одяг. Навесні 1942 року маса євреїв з усіх околиць, в тому числі зі Скали, були звезені до Борщева, після чого місто заблоковано, людей протримано у тютюновому складі і вислано в табори примусової праці Ступки та Великі Бірки під Тернополем. Далі впродовж весни-літа вимоги до юденрату. Надати відповідну кількість робочої сили стали звичним явищем. Облави в Скалі продовжувалися постійно. Велика акція, яка була проведена в місті гестапівцями з Чорткова при допомозі місцевої поліції, відбулася 26-27 вересня 1942 року. Напередодні деяких членів Юденрату змусили показати всі будинки, де могли бути євреї. Вранці 26 вересня все місто було оточене. Обшуки відбулися у кожному будинку, у кожному підвалі. Загалом було спіймано близько 700 чоловік, серед них перебували члени Юденрату, два єврейських поліцаї, равен Єгуда Дрімер. Опісля їх сконцентровано в Борщівському гетто, а далі відправлено до Янівського табору у Львові. Уже там по прибуттю проведено селекцію. Частина, а це жінки, діти, хворі, немічні, були відправлені до табору смерті в Белжиці. Ті, хто залишилися, працювали в Янівському таборі і загинули через нелюдські умови перебування або теж у душогубках Белжиця. Вижити вдалося 5-6 особам. Ось як згадує Менахем Бартель, якому на той час було 11 років, цю страшну акцію в Скалі 26-27 вересня 1942 року. Ми спустилися у підвал і почули крики: «Євреї, відчиняйте!» Незабаром вони увірвалися і бігали прямо над нашими головами. Ми почули, як вони піднялись на горище, де знайшли нашого сусіда та його батька. Мій брат, який ховався за шторами, врятувався. Обшук тривав аж до пізнього вечора. Відкривались двері, штори. Всіх спійманих було завантажено на машини і вивезено. Ми вийшли аж ще через день, коли не чути було вже ніякого шуму. Серед спійманих перебував скаличанин Авраам Трейсі, який потрапив до Янівського концтабору і якому вдалося вийти звідти живим та залишити спогади про ті пекельні місяці. Він розповів про повну відсутність місця для сну, адже для 80 тисяч ув'язнених була всього лиш одна казарма. Тому вони спали в недобудованому бараку без вікон, дверей і підлоги. Працювати доводилося, а це дуже швидко, біжучи переносити по 4 цегли під постійним прицілом нелюдів-охоронців, які час від часу стріляли в повітря, а то в ув'язнених, щоб тримати в страху та пришвидшити роботу. Постійні покарання, побиття, вбивства на очах у всіх, недоїдання. Ще однією категорією скалецьких євреїв, які вижили під час Голокосту, були ті, які відійшли в навколишній ліс. Серед них Макс Мармельштейн, тоді 17-річний юнак, згодом голова благодійного товариства «Скала». Він теж залишив розлогі спогади під промовистою назвою
ті, що вижили в лісі, у яких детально розповідає про довготривале перебування в борщівському гетто, про втечу звідти і повернення в пусті будинки рідної Скали, про справжнє полювання місцевою поліцією на ще живих євреїв, про нічні вилазки до селян скаличан в пошуках кусня хліба. Зрештою, наприкінці червня 1943-го молоді та ще не зовсім знесилені євреї вирішили посеред зоряної літньої ночі відмовитися від підвалів і горищ та втекти до лісу неподалік Скали. На середину серпня таких лісових людей, мешканців Скали, назбиралося вже 150. Макс Мармельштейн там зустрічався з радянськими партизанами, які рейдували даними лісами, та взяти у свої ряди знесилених євреїв відмовилися. Найбільше захоплення в обездолених людей викликала поява єврейського партизанського загону так званої Ашендорфської групи, названої на честь ватажка Вольфа Ашендорфа. Це були учасники збройного підпілля в борщівському гетто, які згодом звідти утекли і подалися в навколишні ліси. Мужні та рішучі обличчя, близько очей, зброя підняли настрій та запалили іскри надії у серцях євреїв, що ховалися в лісі. Та, на жаль, в Ашендорфській групі вижити не вдалося. Наприкінці грудня 1943 року всі 65 членів партизанського загону загинули в шестигодинному нерівному бою з німцями. 14 довгих місяців тривало перебування людей в лісі. Внаслідок численних облав вижити вдалося лише 28 чоловікам, які вціліли лише завдяки тому, що побудували підземні бункери землянки, попросивши подрібний інструмент в селян з хутора Мазурі, який розміщувався недалеко. Макс Мармельштейн впродовж всієї розповіді наголошує на постійній небезпеці, яка чатувала на них в обличчі селян, що могли дати кусень хліба і одразу видати німцям, чи лісорубів або грибників, які могли доброзичливо розмовляти з ними в лісі, а згодом відбувалася облава. Та автор із великою вдячністю згадує селян з Мазурів, які їм позичили сокири, кирки та лопати. А особливо тепло він розповідає про лісника Радчука та його дружину, до котрих раз у тиждень, а деколи у два тижні ходили лісові мешканці за куснем хліба та за свіжими новинами. Мама пасла десь ту корову, худобу не пасли. І він тікав, і вона його спитала, що він розказав, що він тікає. А там якраз каже, зорали поле, ну колись кіньми орали. І моя мама каже до нього, ти знаєш, що дитину, ти лягай ту в борозду, така глибока борозда була, ти лягай в борозду, ми тебе прикриємо тут, і ми пасемо, і вони тебе тут не знайдуть. Мама розказувала, вночі тихо приходили і просили їди, і люди їм давали, бо вони так як не мали що їсти, і давали, ділилися з ними, давали їм харчі. І вони собі назначили місць, а там вони мали такі бункери, ще до цієї пори, де її зберігається. А ще мого тата, тато мій, заставили були запрягти коня і тих всіх, що вони вибивали, побитих збирати на підводу і десь там вивозити. Це вашого тата? Це мого тата заставляли. О. А куди вони вивозили? А во туди, де... Зараз, я розкажу. І туди, як до гончара йти попід ліс, там де хата одна на полі така, туди як ти, там така була фоса, і вони там ту фосу, то все з кирницю, навіть там є та ж кирниця збереглася, де вони кидали їх. І тато мій каже, під'їжджає до одної дівчини, євреєчки, чуєте? А вона поранена і стікає кров'ю. А вони її везуть вже як трупа, так? Ні, вона лежить. Він її має забрати і туди везти, де ті всі трупи, а вона жива ще. А коло неї мисочка. А тато каже, а вона ту мищенку підкладає, натече повну крові з неї, і вона випиває ту кров, бо боялася би не вмерла. І просила тата, би добив її, бо вона мучиться. Він каже, я цього не міг зробити. Тому вони її добили. Так, а вона просилася добити, бо це мучить, і то та кров, каже, стікає, а вона каже ту мисочку і вип'є ту кров. Боялася умерти, так. І ось нарешті одного весняного ранку 1944 року, бо соняш в одних лахміттях, ми вийшли з бункерів і поволі подалися з лісу. Лише вийшовши з лісової темені і побачивши інших серед денного світла 28 скелетів, що йдуть по глибокому снігу, як привиди з іншої планети, я почав осягати масштаб нашої трагедії. Завершує свої проникливі спогади Макс Мармельштейн. Та все ж найбільше порятованих євреїв, а це близько 90, вижили завдяки мужності та сміливості.
справжній самопожертві жителів Скали, українців та поляків, які в нелюдський час показали приклад надлюдяності, нічого не вимагаючи взамін, не очікуючи, не дочекавшись за власного життя ніяких нагород і преференцій, виконавши свій подвиг мовчки, часто рідним, не зізнавшись навіть у смертний час. Світлом в царстві темряви не інакше, як праведниками, називає їх Макс Мармельштейн. Про кожну таку родину, яка порятувала євреї у Скалі, можна знімати фільм або писати цілу книгу. Я ж сьогодні розповім про декілька найяскравіших епізодів. Біля єврейського цвинтаря жила жінка Стефа Атаманюк зі своїм сином та чоловіком Антошком. І ось саме вони вважаються тими, які врятували найбільшу кількість євреїв. Це 12 чоловік. Вони жили поряд, і тому всі ті, які вижили з розстрільних ям, приповзали, приходили темними ночами до них додому. А вже вони переховували їх або на своєму власному стрихові, або у своїх родичів, але годували, носили їм їсти саме вони. Ще один такий чоловік, звали його Сидір Соколовський, він мешкав недалеко від Скали у селі Трійця. І саме там він приютив родину, прийняв родину, чоловіка, жінку та двоє дітей, дівчинку та хлопчика. Через багато років порятована дівчинка залишила ось такі спогади. Він задля того, щоб їх врятувати, вирив у кінці свого городу погріб. Погріб був дуже мілкий, так, що вони могли стояти тільки на весь зріст на колінах. І коли хтось один лежав, то всі троє мусили чекати, поки він полежить. Вони не виходили звідти зовсім і тільки відчували по спеці, що це літо, і по нестерпному холоду, що це вже йде зима. Таким чином вони перебували в таких умовах близько року. Одного разу Сидір Соколовський, який раз на тиждень приносив їм їжу, захворів, набрався від них чарівного тифу. І тому йому потрібно було звернутися до лікарні. Але він, незважаючи на те, що він піддав своє життя ризику, він не пішов до лікаря. Тому що лікарі в той час чітко знали, що чарівний тиф може бути у євреїв, які ховаються від вошів, які в них були. І ось таким чином він врятував цю родину. У найтемніші хвилини нескінченної ночі їх чудові, доброчесні душі випромінювали світло. Пишне чудо любові, яке світило найбільшим гріхом людства. Подружжя Баторів порятували Авраама Трейсі та його двоюрідного брата Менделя Рингеля. Про перебування Авраама Трейсі в Янівському концтаборі вже йшлося вище. Трейсі став єдиним скалецьким євреєм, котрий дивом уник смерті в Белжиці. Напівголий він вистрибнув з вантажного потяга, що перевозив в'язнів Янівського трудового табору до табору смерті. На морозі засніженими полями Трейсі повернувся в гетто Борщева. Далі до Скали, де переховувався в горищах і підвалах порожніх осель. У листопаді 1943 року Мендель Рингель запропонував Трейсі спробувати щастя і звернутися до свого колишнього співробітника на млині Олександра Батора. Ось як про це згадує у своїх мемуарах Трейсі. Коли ми підійшли до будинку Батора, то він в цей час заготовляв дрова. Він нас помітив і дав нам сигнал спокійно слідувати за ним в його стайню. Потім він пішов у дім і повернувся до нас з гарячим горщиком кукурудзяної каші, щоб ми поїли. Він нам не відмовив у наданні притулку, і так ми проживали на його горищі в стайні, де було багато соломи і ганчірок, якими ми вкривалися. Він також застеріг нас, щоб ми трималися дуже тихо, що навіть найменший кашель може попередити сусідів. Щоранку господар приносив нам їжу і годував нас і своїх тварин. Двічі на день, вранці і ввечері, нам дозволяли спуститися вниз, щоб розім'яти ноги. Далі Батор забирав драбину, щоб ніхто не міг піднятися на горище, поки сам перебував на роботі. 24 березня 1944 року Батор повідомив нас, що російські танки війшли в місто. У 2005 році Олександру та Марії Батором було присвоєне почесне звання «Праведник народів світу». Незалежно від національності, кожна людина має право на життя. За те, щоб вони були добрі люди, оцими грамотами вони нагороджені. Праведника України. От. Зберігається ще медалі, але це все в копіях. І от в мене ще є фотографія моєї бабусі, дідуся, на жаль, не збереглося. Ось вона, Батор Марія, бабуся моя. Вони були дуже добрими людьми, дуже любили своїх внуків, вчили поваги до людей, вчили добра. З маличку це прищеплювалося кожній з нас з внуків. Ще є дві внучки у селі Вишнівцях, Марійка і Люда.
Олена Ковалишин, уродженка Мартюк, походила з відомої в Скалі родини, порятувала в часи Голокосту Макса Едельштейна і його батька Шолема. Впродовж липня 1943-го, березня 1944-го років вона допомагала їм їжею в той час, як вони ховалися спочатку в прилеглому лісі, а потім в підвалі покинутого будинку в місті. Згадуючи свою боротьбу за виживання, Макс Едельштейн розповідає. Оленка Ковалишин. Мартюківна. Той час, як більшість наших знайомих відмовилася нам допомогти, Олена Ковалишина ніколи не відправила нас. Всякий раз, коли ми підкрадалися до її дому в пошуках їжі, вона завжди давала нам хліб, кашу і фрукти, щоб підтримати нас. Більше того, одразу після нашого звільнення, коли мій батько був слабкий і не в змозі ходити, Олена доглядала за ним у своєму будинку, поки він не одужав. Олена Ковалишин померла у 1988 році. 10 років потому, у 1998, під час свого першого візиту до Скали з моменту закінчення війни, Макс Едельштейн і його сім'я зустрілися з Мироном Ковалишином, сином Оленки і його родиною. Він також поклав вінок квітів на гробі своєї рятівниці. У 2004 році Микола Гетьман, який вивіз Макса Едельштейна і його батька Шолема вантажівку з Борщівського гетто, та Олена Ковалишин отримали почесне звання «Праведник народів світу». Отож, з 1700 євреїв, котрі жили в Скалі між вереснем 1939 і вереснем 1942 років, Голокост пережили 145 людей. 27 з них перебули війну в глибині Радянського Союзу. 118 вижили безпосередньо в місті та навколишніх хуторах, лісах. Хто врятує одне життя, врятує цілий світ. Перефразовуючи це прислів'я Талмуда, можна з певністю сказати, що українці та поляки, які врятували євреїв Скали, врятували багато світів, їхніх дітей, онуків і майбутніх ненароджених поколінь. Нехай же їм буде пам'ять і благословення навіки.